Hi, my name is John. Будеш їсти гроздюку, да? Будеш тримати гроздюку. That's how they run for readings. Що, дуйте до школи? Yeah, faster. Книжки. І Емілі каже, а питаю тільки, кажу, я не знаю, які вам самі подобаються. І Емілі привезла книжку, яка вона в дитинстві читала, і дуже їй подобалася. Ось така вечірка, бачите, під місяцем джун-джун-джун танцюють. А він король в короні. Не знаю, як він в спині. Що тільки заробили? Now stop, Max said, and sent the wild things off to the And Max, the king of all the wild things, was lonely. І Макс, король усіх драконів, був самотній. І він вирішив більше не бути королем. In and out of weeks. І через тиждень. And through a day. І через день. Йому приснилося, що кімната перетворилася на ліс. І з ним туди сталася пригода. І знаєте, чому він прокинувся? Через те, що мама принесла йому їсти, він у нього... I can pour some. Yeah. For your neighborhood. Can I have some? Thank you. Wild thing. I know, wild thing. Ти дикун. Але твоє є правда. Як вам такі рибки? Куди будуть рибки, Альош? А вам, дівчата, сухо. Рибки подобаються? Не чекуй, не нависай, важко. Ще почитати, якщо ви хочете. Да? Ще хочете почитати? Ні. Ні? Ні. Ні? Буде, щоб ви знали, що це для вас з дикунами. І тут написано, що читання у нас будуть по суботам, а танці по п'ятницям. Дикуни танцюють по п'ятницям. Біля клубу. А по суботам. Так. Ладні такі штучки, так, це такі цукерки. Ну, якщо вам сподобається, дадуть ще по одній. Спершу спробуйте. Дякую, Власик. Я за вами соскучилась. Да, я тоже за вами соскучилась. Жан was just standing and Улас was trying to grab in his pocket. It was so funny. I'm really happy he likes goldfish.
Ulas is my homie. Oh, it's for me, you see. No, not really. Good intention, but not to the, he's not ready to do it to the end. Що там цікавого знайшла, Милославка? А, дятла, і вовка, і білку? Кошка! Ой, коника ти знайшов, так? І сільотика. І кого? Сільотика. Єнотика? Ну це ж так нічого собі. Ніяких діток, де дітки? Де? Осьо! Осьо є! Definitely a spy. Why? Why? I just like looking around also. I want to see what I can find. I don't know where it's from though. Some newspaper or the book? Newspaper. Yushchenko. It's like 2004. Oh, Yushchenko, the Orange Revolution. Yeah. Oh yeah, there it is. Interest. Не можу світити. Що, йдемо почитаємо? Ні, Володимир. Ми тобі не друзі, ти нам не товариш, сам казав. Та ой, дядьку, я пожартував. Старовидне корня на ньому. Мама! Що, Ласико? Га? Мама! Не знаю. А куди ти його здаєш, Данька? Нео. Сьогодні ми йдемо додому? Да, ми ще підемо оголошення повісимо. Ванько! Ванько, тебе! Лена! Це мені. Клас, тільки дякую. Не віддавайте мальчику. Добре. Так ти спросила не віддавати. Ти. Хитрий жук. Ей, у мене мішок такий. Я можу... Ей. Ти войовнича амазонка. Так, ні, це гостей предмети насправді. Біля людей, будь ласочка, не цей. Яку я боксерську грушу як луплю. Ти бачила. Що, впіймала Ванька чи ні? Ваня, давай, зараз зробимо. Пойми. Дай мені. Тебе орендую. Вона займе, що мені не було. А на коли Що ти думаєш? Обережно, Енечка, обережно. Обережно, Енечка. Я мені не
Повищішла, підросла Милославка. Леночка, ти за шию так не бери. Якщо ти хочеш підняти дівчинку, то попід ручки треба брати, щоб не було боляче. Так, так зручніше, правда? Клас, ой, обережно. Дикуни так ходять. Я панда. І дикунки, з дороги. Ти панда? Так. Клас. Клас, але панда. I'm really sunscreen. Yeah. Thank you.